експортуємо деревину десь в межах 6-6,5% за кордон. Ми скоротили, як Олександр Григорович сказав, вже тільки в цьому першому кварталі 25 тисяч відносно минулого. І ця подвійка наша буде далі продовжуватися. Ми виставили деревину 30 тисяч кубометрів деревини в Києві на спецторги для переробників, ті, хто виготовляють плити деревостружечні. 30 тисяч, ніхто не взяв ні одного кубометра деревини. Куди сьогодні нам діти цю деревину? Чекайте, ви багато говорили, дайте я скажу. От. Нам її нема куди діти, цю деревину. І я її не можу накопичувати на складах, тому що я не буду рубати ліс головного користування рубки. Тому що ця деревина буде постійно накопичуватися. І потім прокурор піде з мене спитає, чому вона згнила і так далі. І цю деревину сьогодні наш переробник внутрішній не бере. І, як правило, 80% деревини, яка йде на експорт, якраз та тексервина, яку сьогодні не споживає наш переробник. На жаль. Звісно, потрібно поглиблювати переробку деревини. На сьогодні всі ті, хто приїжджають до